На Авдіївському напрямку, попри погіршення погоди, окупанти продовжують атакувати позиції наших військових. Відтак, за минулу добу на цій ділянці фронту росіяни 20 разів наступали в напрямку Степового, Авдіївки, Тоненького та Сєвєрного. Однак безрезультатно. Попри те, що наші захисники мужньо відбувають усі атаки ворога, обстановка північніше Авдіївки серйозно загострилась. Незважаючи на великі втрати, російські підрозділи нібито просунулись вздовж залізничної колії і зайняли район шириною до 1 кілометра, намагаючись розширити контрольований коридор і створити умови для зосередження сил і подальшого наступу в напрямку Степове-Бердичі та до промислової зони Авдіївського коксохімічного заводу. Це дуже серйозна загроза, яка потребує максимальної уваги. Ворог сподівається закріпитися у заводській забудові і отримати плацдарм для заходу у місто. З даними проєкту Deep State, окупанти почали укріплювати позиції на Териконі та намагаються закріпитися вже впритул до Авдіївського коксохімічного заводу. Саме його втрата, а не Терекон, створить серйозні проблеми для всього нашого гарнізону у місті. Південніше Авдіївки російські війська продовжують атаки з метою захопити в районі села Опитне піщаний кар'єр. Однак безрезультатно. Що стосується втрат окупантів на цьому напрямку, то під час чергової спроби наступу російський БТР підірвався на міні. Такі кадри зараз ширяться мережею. Окремо хочу звернути вашу увагу на те, що на броні машини сидів один з військовослужбовців РФ. На кадрах можна побачити, як він, сам на те не сподіваючись, встановив світовий рекорд у стрибках в довжину. Чи можна вважати допінгом вибухову силу міни, яка допомогла йому пролетіти на понад 36 метрів, наразі невідомо. В будь-якому випадку на таку олімпіаду росіян можна допускати. І потрібно, власне, допускати. Також на цій ділянці фронту під час нічного полювання наші військові знищили групу російських загарбників. Успішно відпрацювали по окупантах аеророзвідники з батальйону «Свобода». На кадрах можна побачити, як до скупчення противника підлітає наш БПЛА із приладом нічного бачення. Як результат, одним влучним скиданням снаряда один росіянин став 200-й, а інші щонайменше отримали серйозні поранення. Однак потім наш БПЛА до них повернувся, до тих окупантів, які отримали поранення, і скинув на них ще один снаряд. Як результат, ті, що були 300-ми, стали знову такі 200-ми. Відзвітували про результати своєї роботи на цій ділянці фронту і воїни з Центру спеціальних операцій АСБУ. На кадрах, які виклала прес-служба, можна побачити, як наш FPV-дрон знищив штурм-групу росіян з ПТРК. Зазначається, що втрати склали щонайменше 9 російських загарбників. От наш дрон якраз після отриманих координатів відправляється на знищення цілі. Як результат, він влучнісінько попав по зосередженню окупантів. Як результат, 9 росіян стали 200-ми, а ще декілька отримали серйозні поранення. Загалом, за минулу добу на цій ділянці фронту українські військові знищили майже 300 окупантів. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що впродовж доби на цій ділянці фронту підрозділи ракетних військ та артилерії ЗСУ виконали 1007 вогневих завдань. Як результат, окрім особового складу, було знищено 6 одиниць військової техніки, зокрема один танк, 4 бойові броньовані машини та один безпілотний літальний апарат. Величезні втрати в районі Авдіївки підривають спроможність РФ наступати. Про це йдеться в останньому звіті Інституту вивчення війни. Проаналізувавши супутникові знімки, аналітики дійшли висновку, що лише в період з 10 по 20 жовтня ЗСУ знищили щонайменше 109 одиниць військової техніки, в основному бойові броньовані машини і танки. Через це окупанти почали менше використовувати бронетехніку, хоча, можливо, вони перегруповуються. Для поновлення великих механізованих штурмів, як це було раніше. Також, за даними аналітиків, для того, щоб компенсувати значні втрати в живій силі, російське командування перекинуло додаткові підрозділи на цю ділянку фронту. А от поновити кількість бронетехніки буде набагато важче. В інституті підкреслюють, що наразі залишається незрозумілим, чи змусять зростаючі втрати зменшити кількість штурмів в цьому районі.
І от у спробах оточити Авдіївку РФ втратили щонайменше одну бригаду. Про це у телефонній розмові з прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком розповів президент України Володимир Зеленський. Він додав, що окупанти кілька разів атакували Авдіївку, але щоразу наші воїни зупиняли їх і відкидали назад, завдаючи болісних втрат. Я додам, що бригада може налічувати від 1000 до 8000 особового складу, хоча частіше від 1000 до 5000 військових. І от наразі головною метою ворога на найближчий час є вихід на залізничу у північній частині міста та на коксохімічний завод. Таку думку висловив офіцер ЗСУ Ігор Лапін. Він зазначив, що вихід до Авдіївського коксохімічного заводу дасть ворогу змогу організувати вогневі позиції, звідки він зможе дошкуляти логістиці українських військ. Зараз в цьому районі тривають запеклі бої, в які РФ залучила серйозні резерви. Зокрема, є інформація, що для того, щоб продовжити тут наступ, окупанти зняли деякі підрозділи саме з Куп'янського напрямку. Отже, стратегічного резерву у них вже немає, що є, безперечно, хорошою новиною. Однак тієї кількості, а саме 50 тисяч особового складу, яка зараз присутня на цьому напрямку, буде цілком достатньо для організації м'ясних штурмів, які роблять росіяни. Зараз окупанти накопичують ресурси, навіть попри перегруповування, російська артилерія не вщухає. На думку військового, зараз вкрай необхідно будувати другий і третій ешелон оборони, робити мінування і укріплювати фланги. А Сполучені Штати Америки очікують більше атак з боку російських окупаційних військ. Таку заяву зробив координатор з питань стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого Дому Джон Кірбі. Він зазначив, що РФ ще є наступальний потенціал і вона може домогтися певних тактичних успіхів в найближчі місяці. Кірбі наголосив, що для досягнення такого результату, зокрема в районі Авдіївки і на інших напрямках, Росія продовжує не брати до уваги життя своїх солдатів. Thank you.